Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо. Доброго ранку, так, якщо можна це так сказати, доброго. Дійсно, це правда. Чи можна зараз говорити про тип ракет, які могли уразити багатоповерхівку, як про це повідомляють в МВС в Кривому Розі? Ну, поки що можна говорити попередньо, тому що тип ракет, яким було взагалі завдаються удари окупантами по наших і прифронтових, і всередній України регіонах, можна визначити тоді, остаточно, коли є уламки знайдені. Наші спеціалісти, які займаються, власне, і національна поліція та інші фахівці, можуть це зробити вже, ну, відповідно, знайшовши рештки цих ракет, там по двигунах встановлюється тип боєприпасу. Ну, скоріш за все ж таки, це була балістика, за попередніми даними, тому що балістичне озброєння, ви знаєте, наскільки воно небезпечне, наскільки швидко воно може прилітати і наскільки воно є руйнівним. Ну, треба дочекатися все ж таки, коли люди на місці знайдуть уламки і рештки цих ракет, тоді вже можна буде остаточно сказати, що саме це було. Чому, власне, відбуваються от такі речі, чому і повітряні тривоги надто короткочасні, тому що не раз ми про це із вами в марафоні говорили, те, що балістика, ну, чим небезпечна, що вилітає з наземної установки, яка заздалегідь десь там заготовлена окупантом, підступно так випускає цю ракету, буквально, ну, лічені хвилини, чим ближче до місця попадання, тим менше часу взагалі на якесь хоча б реагування і тим паче на повітряну тривогу. Тому балістика є тим небезпечна, що дійсно піти в укриття залишається дуже мало часу. Те, що це була балістика, як з ваших слів, і те, що прилетіло саме в житлові будинки, це означає, що вони цілеспрямовано били туди, що це не прорахунок? Балістичне озброєння, яке застосовує ворог, є різним, так? Він, це може, якщо це ракета С-300, так, допускається, що вона там має певне відхилення, тому що чим далі запускають по відстані ракету С-300, тим вона є, буде неточніше влучати саме в ціль. А якщо, ну, це «Іскандер-М», скажімо, то там це високоточна зброя, яка цілить, ну, доволі таки влучно, так, 10, 15, 20 метрів радіус попадання забезпечують цим озброєнням. Тому не вперше прилітає, не вперше по житлових будинках ми бачимо підступність ворога, його наміри і так далі. Тому тероризм чистої води, тут навіть нічого додати нема. Пане Юрію, зараз я попрошу буквально на 30 секунд паузу, тому що є оновлена інформація по прильоту у Кривому Розі. Ігор Клименко, очільник МВС, повідомив, що росіяни поцілили по місту двома ракетами. Одна ракета влучила у 4-поверхову будівлю навчального закладу. Під завалами, ймовірно, є люди. Працюють рятувальники і поліція. На місці друга ракета зруйнувала секцію з 4 по 9 поверхи житлового будинку. Виникла пожежа. Станом на 10:15 одна людина загинула. За медичною допомогою звернулися 10 мешканців. Надзвичайники гасять вогонь. Розбирають завали, там ще можуть бути люди, повідомляє Ігор Клименко. Рятувальні роботи тривають, зазначає він. Але якщо зараз подивитися на мапу повітряних тривог, і, власне, її бачать наші глядачі, вона постійно в полі вікні, в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини», через, власне, загрозу. І от загроза балістичного ураження, про що повідомляв офіційний телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України, вона вже триває там в Дніпропетровській області вже майже півтори години, в тій же Кіровоградській області півгодини. Після прильотів, після застосування балістичних ракет, тривога далі продовжується в цих регіонах. Через можливу загрозу подальшого застосування чи через інші причини? Звичайно, загроза застосування балістики була ще з вечора. Ви бачили, що повідомляли ми саме в східних регіонах, північних, південних, тому що, ну, є інформація, якщо у розвідки, що є така загроза, вона буде, карта буде, власне, там червоною, там, де ця загроза є. І справді, ви кажете про дві ракети, так, це було дві ракети по Кривому Рогу, тип уточнюється. І тому, якщо наразі не оголошено відбою, все ж таки загроза залишається, тому потрібно, ну, берегти себе, принаймні, йти в укриття, тому що бачите, що ворог б'є цинічно, підло по
житлових будинках. Тому, власне, тобто я правильно розумію, пане Юрію, що наша розвідка, вона бачить сигнатури ЗРК, які поблизу наших кордонів, із готовністю до застосування саме балістики? Розвідувальна інформація буває різною, з різних джерел. Ми користуємося теж даними від наших партнерів, тому яка саме інформація, зараз не можу вам підтвердити, але все ж таки інформація узагальнюється і робляться відповідні висновки і оголошується тривога. Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру наживо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був в марафоні «Єдині новини» телефоном.